Цей диван зроблений з картону. Він витримує 160, ну якщо добре поїсти, 180 кілограм. І він не провалюється. Оце моя кімната. Всі меблі, всі експонати – це діло моїх рук. Сестра Теодозія Полотнюк більше 10 років створює меблі, предмети декору, картини з підручних матеріалів. Монахиня самотужки змайструвала меблі у своїй келії. Стелажі, каже, зробила зі строї шафи. Це ліжко. Я його зробила з піддонів. І воно функціональне. Все зроблено зі старих дощок. Це є скринька для рукоділля. Сестра, яка зі мною живе, виготовляє чотки для молитви. Цю скриню я зробила для неї своїми руками. Монахиня каже, використовує для творчості різні матеріали. Це є пластик, папір, картон, жестяні банки, пластикові, ну все-все. Сестра Теодозія розповідає, також створює речі у стилі стимпанк. Це картини зі старого заліза, гайок, запчастин, металевих предметів. Для їх створення зберігає те, що інші викидають у смітник. Свої вироби дарує, їх фото публікує у соцмережах. Всякі залізяки, годинники, тобто все, що можна, старе. Теодозія Полотнюк каже, працює у напрямку утилітарного мистецтва, тобто це речі, створені із побутових відходів. Утилітарне мистецтво – це є таке мистецтво, яке бореться з забрудненням навколишнього середовища. Підсвічники, які вона робить, із металевих трубок, зі старих карнизів та картону. Для оздоблення використовує шкаралупи з горіхів та макарони. Фарба, навіть не знаю яка, вона також просрочена. Давно її би мали викинути, але мені люди віддають все, що вони хочуть викинути, і я її використовую. Ці підсвічники – також її робота. Це Пресвята Родина, зроблена з паличок. Це отак от. І мішковину одягнули. Це з жолудя шапочка. У минулому, каже сестра Теодозія, створила десяток різдвяних будиночків або шопок різних розмірів. Монахиня показує шопку, яку зробила під час повномасштабної війни. Вона має назву «Різдво в місті Марії Маріуполі». Зараз її витвір перебуває у Римі. Це згорений будинок, бачите. Волонтери. У її монашій обителі є каплиця. Сестра Теодозія показує молитовний столик, або, як його називають, аналой, який вона зробила з картону і паперу. Це дерево життя. Він зроблений також як пап'є-маше. Це горох. Важить він 3 кілограми. Сестра Теодозія розповідає, вона родом з Червонограда на Львівщині. Я прийшла в монашество в 22 роки. В 89-му році я вступила до монастиря і прожила в монастирі до 2005 року. А 2005 року з благословення єпископа Степана Менька, Донецького екзарха, я поїхала на місію. Тривалий час жінка проживала у Многопіллі на Донеччині, де разом із сестрами заснували Святоуспенський жіночий скит. Там працювала з дітьми та молоддю. 5 років тому через війну сестра Теодозія переїхала на Тернопільщину, у Зарваницю. Вона каже, мріє повернутися на Донеччину, коли область знову буде українською. Саме місце не освячує людину, а людина освячує місце. Я стараюся освячувати те місце, де я є, своєю молитвою, своїми добрими ділами, своїми такими, знаєте, позитивними емоціями, щоб людям зробити трохи більше радості, як в них є зараз. Лілія Лобр, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.